Диявол перетворився на монетку, а Джек поклав її до кишені, де лежав срібний хрестик. Так Джек перехитрив самого диявола, за що виторгував собі обіцянку, що ніколи не попаде до пекла. Ти не страшно читаєш, ось як треба. І коли Джек помер, то душа його не потрапила ні до пекла, ні до раю. Так він і ходить по світу зі своїм дихтарем, не маючи спокою, і шукаючи ту душу, яка з ним поміняється місця. Бах! Нащо ти їх так лякаєш? Вони ще маленькі. Боягузи, ваш Джек – вигадка. Теж мені ходить по світу і не має спокою йому. Джек! Джек! Ти де? Прийди до мене, я готова помінятися з тобою місцями. Йди сюди. Юля, припини, не роби цього. Я його не боюся, хай прийде. Джек, я чекаю на тебе. Хто мене звав? Чому така тиша? Ти хто? Я Джек, той, хто перехитрив самого диявола. Це не вона. Так і думав. Ти не Джек, ти замалий. Чому ж я не Джек? Раз на рік я теж вдягаю маскарадний костюм. Ну, хто мене визвав? Шановні, скасувати виклик неможливо. Тому я вам пропоную не гаяти час та зіграти у гру. Хто програє, той міняється зі мною місцями. А якщо я програю, усім цісточка, як варіант. Ми не будемо грати. Ми зіграємо у загадки. Амарянус, Мінасанус, Еренатус. Бери серденько. Що перетворює дрова на попіл, ледь торкнувшись? Вогонь. Бачите, як легко. А ви боялись. Беріть. Буває велика, буває мала, то більше, то кашка повна. Час вийшов. Він ще замалий для такої закидки, я відповім за нього, це тарілка. Правила є правила. Ти тягни, ти ще не тягнув. Ах ти брехун, усі загадки закінчилися, а ти ще не тягнув. Все одно б хтось з нас програв. Я не винен. Ми так захопилися, ви так захопилися, що і загадки всі закінчилися. Угода є угода. Він програв. Ні, це я тебе викликала. Мене бери, гру скасовано. Добре, дівчинська. Буде по-твоєму. А я також зможу перетворюватися на що завгодно. А докажи, щоб я хоч знала, на що міняюсь. Ні, не треба. Він все одно тебе обдурить. Ну і на що мені перетворитися? Ну хоч на останню відгадку, на тарілку можеш? І ти зможеш. Дивись. Пробачте мене. Ти казки мені більше не читатимеш. Я ще повернусь! Наступного року!